Tak, witajcie moi drodzy. Na życzenie mojego wielkiego subskrybenta z Wrocławia, Krisi, robię filmik. Dzisiaj, 20 listopada, 2019 rok, Alicante. Опа, там опалище. Людей вправе нема на пляже. А трошки кто-то там сидит. Рады в куртке. Я иду мочить ноги. Замочимо, як то выйти. Мочить ноги. И мувить о життю. Здесь я розмовляла с коллежанкой. Мувя. Но пеньоншки... то як повітря. Кіди сон, то ти їх не зауважиш. А кіди їх брак, о, то ти душіше. Душіше, хоча ж і мовлю, не в пінензах щастя. Найважніше то все. Пікнік зробили люди. Санта-Барбара. Аліканта, Іспанія. Вятерик такий шла, була написана на сонцю 25 ступні плюс. Статечки далеко. Навіть не візу, що роблю, який фільмик. Для того, що світло відбіюся в телефоні і не візу. Нікт не ходить на босака по бжегу. Тільки бенду я. І так, мовімо. Мовім, що пеньоншки треба кохати, шанувати, щоб вони до тебе приходили. Згадуємося з тим, згадуємося. Кохати, шанувати і видавати теж. Пеньоншки любим рух. Так, заточка така цікава. Щоб був рух, рух, закупи робить, інвестиції ружні. Треба, щоб вони були в руху. Забачте. О, але можливо вода. Підтверджам. Можливо. Ідемо. Але люди праві нема. Нема. Ще середа. Середа. Але все єдно. О, я не самотна, Галембі тут щось хочу поскубати. А я чистя тих солі мінеральних, сонця, повітря. Тут дуже файнего повітря. Направда, віддихаєш цілими плуцами. Віддихаєш так, якби хотів з'їсти то повітря. Направда, таке смачно. А перш за все, моя дільниця, вона трошечки в гужу там йде. Направда, тут чудове повітря. І так, йдемо по бжегу і медитуємо. Медитуємо, як я повідала дзіще, о пеньоншках. Значить, навіть карти кредитові то добре. Ото цікаво, не маєш пінензи. Біжиш в банку, карту кредитову видаєш, тобто робиш рух, пінензний рух своєму життю. І він повинен допровадити, що того повітря буде приходити вінці. Не буде стагнація. І буде можливо заробити, здобити пінензки. Така альтанка дуже цікава. Пальми по сезону. Мовлю, вправі нема люди. Йдемо далі. І так, хоча ж юж листопад, але ми робимо все для свого здоров'я. Робимо все для свого доброго самопочуття. І віддихаємо.
oddychamy tym powietrzem i myślimy o pieniążkach. Niech oni przychodzą do nas, niech płyną, wpływają, niech będą w ruchu. Trzymajcie się, moje drogie. Uzdrawiamy się.